За один день в ЗМІ з'явилася і одразу ж була спростована інформація про інтерес Олімпіакоса до Сергія Риброва, який, не дивлячись на цікавий склад та потужний бюджет, перебуває в кризовому стані і йде лише на третій сходинці в чемпіонаті Греції. Про минуле, в якому Смуасті регулярно непогано грали у групах Ліги Чемпіонів, фанати там і взагалі вже не згадують. Наступного ж дня інші журналісти вже пишуть, що Оляйн почав пошук нового наставника. Адже, за їх інформацією, Рибров у клубі не залишиться. Але сам спеціаліст дуже доречно дав інтерв'ю, в якому розніс не тільки цей інсайт, а й спростував усі наступні. Українець зізнався, що його рішення стосовно майбутнього вже ухвалено. І зробив він це ще декілька місяців тому. Тому зараз він повністю сконцентрований на успішному завершенні цього сезону і рекомендує не звертати увагу на всі плітки.